Збитки у 2,5 мільйони гривень на закупівлі металобрухту замість нового обладнання. Служба безпеки України повідомила про підозру директору КП Дніпровський метрополітен. За даними слідства, наприкінці 2017 року посадовці підприємства у комерційної структури закупили під виглядом нового непрацездатне технічне обладнання часів СРСР. Сума контракту становила 2 мільйони 600 тисяч гривень. За словами експертів, справжня вартість придбаного 100 тисяч гривень. Керівнику КП «Дніпровський метрополітен і директору комерційної структури оголосили про підозру. Наразі фігурантам справи обирають запобіжний захід, триває досудове слідство.